Hello everybody, welcome back to my channel. Unit 3. Full blast plus grammar. Like, love, enjoy, dislike, hate, can't stand plus ing form or noun. Would like, want plus full infinitive. What and how about plus ing form? Why don't you, we plus bear infinitive and let's plus bear infinitive? Ось така у нас сьогодні складна тема. Не складна, а просто багатоскладова. Вживання інфінітиву з to після would like, want, вживання герундія або форми дієслова закінченням ing або іменника після відповідних дієслів в реченні. Ну і, звичайно, пам'ятаєте, що у підручнику ми з вами розглядали таку підтемку, як пропозиція щось зробити. What або how about плюс інгове закінчення, так ing form of the verb. Why don't you or we plus bear infinitive. Bear infinitive – це дієслово без частки to. І let's. Після слова let's, після фрази let's, вибачте, після вислову let's, у нас вживається інфінітив також без частки to. Let's go, наприклад, так, let's do something. Okay, so let's look at the pictures and read the dialogue. The dialogue is between Tim and Max. Hi Max, let's go to the skate park this evening. Ходімо до скейт-парку ввечері. I'm sorry, Tim, I always enjoy hanging out with you, but I want to watch my favorite film on TV. Я завжди насолоджуюсь нашими прогулянками, але я хочу подивитися мій улюблений фільм по телебаченню. Okay, would you like to watch it together? Чи не хотів би ти подивитися його разом? But it's Saturday. I can't stand sitting in the house at the weekend. Але це ж сьогодні субота. Я ненавиджу, не переношу того, аби сидіти вдома на вихідних. Well, the film starts at 5 o'clock and finishes at 7. Фільм починається о 5 і закінчується о 7. Why don't we go skateboarding after that? Чому б не сходити, не покататися на скейті, да, після цього? Nice idea, гарна ідея. I love skateboarding. See you at 7 then. Побачимося о 7. Now answer the questions. А зараз дайте відповіді на питання. Who wants to watch a film? Хто хоче подивитися фільм? Max wants to watch a film. Макс, так? Who doesn't like staying at home on Saturdays? Хто не любить залишатися вдома в суботу? Tim doesn't like staying at home on Saturdays. Who is going to watch TV and skateboard? Хто збирається подивитися подивитися телебачення і покататись на скейті? Max, yes, Max is going to watch TV and skateboard. Good. Як ви бачите, подивіться на діалог, ми побачите використання майже всіх абсолютно граматичних правил, які були у нас в шапці нашого уроку. І так, grammar. Like, love, enjoy, dislike, hate, can't stand, plus ing form or noun. To express likes and dislikes, we use like, love, enjoy, dislike, hate, can't stand, plus ing form or noun. Аби виразити те, що нам, аби розповісти про те, що нам подобається або не подобається, ми використовуємо після слів подобатися, люблю, насолоджуюсь, не люблю, ненавиджу, не переношу. Дієслово закінченням ing, так, або іменник. Наприклад, I enjoy hanging out with my friends. Я насолоджуюсь прогулянкою з моїми друзями. Після дієслова enjoy, яке виражає likes, та expression of likes, ми використовуємо наступне дієслово закінченням ing. Мова йде про складений присуток, так, у дієслові. Насолоджуюсь гуляти, так, люблю гуляти. І слово «люблю» і «гуляти» – це, в принципі, два дієслова. І вони є частиною складеного дієслівного присудка, так? Але слово «enjoy» – «люблю» в українській мові, також, як і в англійській, змінюється, підлаштовується під підмет, наприклад, «I enjoy», «he enjoys» вже буде. А ось слово «hanging out», «hanging» залишається без змін. I enjoy hanging out, he enjoys hanging out. Ну і так само після цих дієслів, вищезгаданих, ми можемо використовувати просто іменник. They like arts and crafts, да? I like sandwiches with cheese. Good. To express that we want to do something, we use would like, want plus full infinitive. Аби виразити те, що ми хочемо щось зробити, ми використовуємо фрази would like, я хотів би зробити, так, або I want, я хочу. Плюс повний інфінітив, мається на увазі дієслово з to.
We would like to go out tonight. Ми хотіли б вийти сьогодні прогулятися ввечері. He wants to buy a new smartphone. Як ви бачите, зі словом wants, так? Після слова want ми використовуємо full infinitive, дієслово з to, так? To buy. Не просто buy, а to buy. І слово wants підлаштовується під підмет. Бачимо закінчення s. Note. We use like plus ing form or like plus noun to say what we like in general. Ми використовуємо like плюс дієслово з ing, так, закінченням, або like плюс іменник, аби сказати, що ми любимо в принципі, так? Наприклад, she likes going to the bowling alley. We like board games. Те, що нам подобається. А оце would like вже, воно має інше значення. We use would like to say what we want to do. And to make offers, invitations and requests. Ми використовуємо вислів would like to, аби сказати, що ми хочемо робити, щоб зробити якусь пропозицію, запрошення до чогось, так? Наприклад, I would like to watch an animated film tonight. Я хотів би подивитися мультфільм сьогодні. Would you like some help with those boxes? Що не хотів би ти, аби я допоміг тобі з тими коробками? Would you like to play tennis with me this afternoon? Чи не хотів би ти пограти зі мною теніс? Так, це вже в нас invitation іде, запрошення. Тобто ось наскільки багато семантично є фраза в вислів would like to. To make suggestions we use. Аби зробити пропозиції, ми використовуємо такі фрази, такі вислови. What або how about plus ing form, plus ing form. Наприклад, what about playing volleyball? Тобто змінними є what and how, а about залишається на місці. What about playing або how about, yes? How about going to the new cafe? Як щодо того, аби сходити до нової кав'ярні? Далі. Why don't you або why don't we plus bear infinitive? Нагадую, bear – це коли у нас іде дієслово без to. Наприклад, why don't we go shopping today? Чому б нам сьогодні не сходити на шопінг? І остання фраза, яку ви, можливо, знаєте вже точно – let's. Після let's ми вживаємо завжди дієслово без частки to. Let's go, наприклад. Let's take the stairs to the second floor. Ходімо сходами на другий поверх. Good. Ось такі варіанти, як ми можемо зробити якусь пропозицію. Як ви бачите, або дієслово з ing, яке називається gerund, gerundi, так, або bare infinitive. Тобто дієслово без частки to, без жодного закінчення. And now activities. Look at the table and write sentences. Подивіться на табличку і напишіть речення. Top of this table. Adam, Lisa, Susan and Alice. Mm-hmm. On the left side we can see some activities like go shopping, chat online, do jigsaw puzzles, make jewelry. А посередині на перехресті, да, імені і activities у нас є ставлення цих людей до цієї діяльності. І так, Adam. Розбираємося, йдемо в стовпчик Adam. Adam hates going shopping. Adam likes chatting online, Adam enjoys doing jigsaw puzzles, and Adam can't stand making jewelry. Це було чотири речення, які стосувалися Адама. Так? Тепер Ліза. Ліза enjoys going shopping, Ліза dislikes chatting online, вона не любить, так, базікати онлайн багато. Ліза loves doing jigsaw puzzles, Ліза likes making jewelry. Susan and Alice. Пам'ятаємо, так, що тут після Adam і Lisa слово hates, enjoys пишемо закінченням s, так? Ну, усі дії слова likes, enjoys. Constant залишається ж незмінним, так? Susan and Alice love going shopping. Susan and Alice can't stand chatting online. They hate doing jigsaw puzzles and they dislike making jewelry. Будь ласка, зупиніть це відео, поставте його на паузу, якщо вам потрібно попрацювати з цією вправою. Activity B. Look at the pictures and write what the people would like to or want to do as in the example. А тепер відпрацьовуємо вислови would like to do або want to do. І так, яка мрія у Бобі?
Bobby built model car. Bobby would like to build a model car, або іншими словами можна сказати, Bobby wants to build a model car. Тобто нам треба подати, мабуть, два варіанти, так? Як ми можемо сказати його бажання? Would like to або want, wants. Далі, Natalie. Natalie would like to have a sandwich for dinner. Вона б хотіла сендвіч, бутерброд на вечерю. Natalie wants to have a sandwich for dinner. Не забувайте про те, що want має змінюватися після he, she та it. Додаватися закінчення s у present simple tense. Ian and Fred would like to fly a drone. Ian і Fred хотіли б запустити дрон. Ну, тільки не зараз, да? Ian and Fred want to fly a drone. Якщо вони вдвох, да, то want вже ми пишемо за правилами present simple без закінчення s. And girls, Jane and Helen would like to make bracelets. Jane and Helen want to make bracelets. Вони хотіли б зробити браслети собі. Good. Також для опрацювання цієї вправи, цієї activity, поставте відео на паузу. Йдемо далі. Activity C. Complete the sentences with the correct form of the verbs and brackets. Треба розкрити дужки просто було. I like learning about the universe. Я люблю вивчати, дізнаватися щось про Всесвіт. Mom, I don't want to go to the doctor. Ма, я не хочу ходити або йти до лікаря. Kelly and her sister can't stand playing table tennis. Kelly і її сестричка не переносять, ненавидять грати в настільний теніс. Would you like to watch a film tomorrow night? Чи не хотів би ти подивитися фільм завтра ввечері? Sorry, but I enjoy going out on Saturday evenings. Вибач, але я люблю виходити гуляти у суботу ввечері. 5. Paul hates taking out the rubbish every day. Paul ненавидь виносити сміття щодня. The next one, the last one. Yes, so she loves painting landscapes. Вона любить малювати пейзажі. Good. Нам тут треба було після дієслів конкретних так поставити дієслово закінченням ing або з часткою to. А зараз справа D. Тут нам треба пропозицію зробити. Так? Complete the dialogues with the correct form of the verbs and brackets. І так, перша ситуація. It's warm and sunny today. Сьогодні тепло і сонячно. Let's go for a walk on the beach. Ходімо на прогулянку на пляж. I'm not very hungry. Я не дуже голодний. How about having a salad for lunch then? Як щодо того, аби зробити салат на обід? I want to go and see my sister in Italy. Я хочу піти і побачити сестричку в Італії. Ну, поїхати, так? Why don't you visit her? Чому б тобі її не відвідати, правда? What about going out tonight? Як щодо того, аби прогулятися сьогодні ввечері? That's a great idea. Let's try the new Mexican restaurant. Гарна ідея. Давай спробуємо новий мексиканський ресторанчик. We are late for our flight. Ми запізнилися на виліт. Why don't we take a taxi to the airport? Чому б нам не взяти таксі в аеропорт? Good. Good, good, good. And the last one. Answer the following questions about yourself. What would you like to do on Friday afternoon? Що б ви хотіли зробити в день у п'ятницю? Ну, знову ж таки, це мої відповіді. А напишіть власні. I would like to. Я хотів би. І свій варіант. Personally, I would like to go to the park. 2. What do you dislike doing on weekdays? Що ви не любите робити в робочі дні? I dislike getting up early. Ну, вставати рано. 3. What do you want to do after school today? Що ви хочете зробити після школи сьогодні? I want to do my homework. Домашнє завдання. 4. Where would you like to go on your birthday? Куди б ви хотіли сходити, поїхати на день народження? I would like to have... I would like to go on your birthday. I would like to... Вибачте, не to have a party, а куди ж піти. I would like to go to... A cafe. Хай буде так. До кав'ярні. І останнє. What do you enjoy doing with your best friend? Що ви любите робити з другом? I enjoy learning English. Давайте напишемо так. We enjoy learning English. Ми, да, насолоджуємося вивченням англійської з моїм найкращим другом. Good. Поставте відео на паузу. Додайте свої ідеї. Okay, speaking. Talking peers, поговоріть в парах. Ask and answer questions about what you like, you love, enjoy, dislike, hate, or can't stand doing, yes, in your free time.
Наприклад, do you like going shopping in your free time? Yes, I love. Або yes, I do. Yes. А вдруг має висловити своє ставлення. Так, I like going shopping, або I dislike, або I hate going shopping. Do you like playing tennis in your free time? І товариш має відповісти так на це питання. Do you like flying a drone? Do you like doing arts and crafts? Do you like cleaning windows? Do you like chatting online? And do you like reading books? Всі питання знайомі для вас вже. Питання в present simple. І відповіді так само в present simple, вживаючи наші слова, які виражають expressing likes and dislikes. Райті, ну а потім напишіть декілька речень про те, що ви і ваш друг люблять, ненавидять, не переносять робити в ваш вільний час. Наприклад, in my free time I love going shopping, but my partner dislikes it. У мій вільний час я люблю ходити за покупками, але мій напарник, так, товариш, це не любить. He або she likes doing arts and crafts. Він або вона любить займатися мистецтвом якимось, так, або прикладною, ну, працею. Замініть, будь ласка. Замініть в даному випадку слово love на якесь інше. Діяльність ви можете замінити на якусь іншу діяльність. Будь ласка, ви можете обрати будь-яку звідси, з цієї таблички, яка була вища у нас. Також ставлення партнера свого. І напишіть, що він любить робити, так, яку діяльність і ставлення до неї. Enjoys, likes, loves, dislikes, hates, can't stand doing something, okay? So it's really simple. That's all for now. Наразі це все. It was the last unit in this big topic, yes, in our first module. Тому наступне відео у нас буде revision units 1 to 3. Отже, це у нас йшли граматичні теми першого модуля нашого підручника Full Blast Plus 7, окей? У наступному відео ми з вами розглянемо ревіжени ще. Goodbye, good luck, до зустрічі!